Без проблем, реєструєшся, приходиш на чергову годину, яка записана, і пропускають. Так само без проблем, каже, записався онлайн через сервіс, запроваджений Міноборони, хмельничанин Антон Кузнєцов. Записався в електронну чергу і чекаю свого часу. Я хотів просто особисто прийти, подивитися на людей, поспілкуватися. Завжди ж ліпше поспілкуватися особисто. На другому тижні після запровадження електронної черги в ТЦК жива черга з чоловіків призовного віку біля Хмельницького міського центру комплектування тягнеться на вулицю. На дверях – QR-код із посиланням на електронну чергу. Записаних онлайн на визначений час викликають, решта заходять по мірі просування живої черги. Вранці вона близько 30 чоловік. Дуже багато людей, єдина проблема. Дуже багато, всі одночасно, і ТЦК просто фізично не справляється. Великі очереди на медкомісію, ну, загалом бажаючих пройти медкомісію дуже багато. Я би, напевно, порекомендував збільшити штат ТЦК, щоб просто швидше проходити комісію. Нагадаю, з 18 травня набув чинності закон про мобілізацію, який, зокрема, передбачає уточнення даних військовозобов'язаними чоловіками протягом 60 днів. Порушення може потягнути за собою штраф у розмірі понад 25 тисяч гривень та арешт рахунків чи майна. Діана Колесник, Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.